стане ще однією цеглиною у будові саме такої Європи. На українській землі перед початком кожної доброї справи з Богом. Не бійся, з тобою є Христос, не лякайся трудності, але йди вперед. Ці слова пролунали 26 червня 2021 року навпроти цього місця. Знаком цієї місії є святий Йоанн Павло II, у пам'ятнику, що благословляє місто і вказує на переможний хрест розіп'ятого і воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Небесний Отче, Ти даєш нам багато прикладів своєї доброти. Навчи нас бути вдячними за те, що для нас робиш. Повдань з любов'ю на тих, котрі Тобі довіряють. Сьогодні хочемо подякувати Господу за те, що 20 років тому Петро наших часів, папа Йоанн Павло II, відвідав нашу українську землю, відвідав нашу єпархію Львівську. Всемогутний вічний Боже, Ти схотів, щоб святий Йоанн Павел II очолював увесь Твій народ. Каже Симону Петрові: Симоне Йоне, чи ти любиш мене більше, ніж отці? Той каже йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: паси ягнята мої. У визнанні віри серед багатьох правд
Ми визнаємо також правду про сопричастя святих. Інакше кажучи, ми визнаємо, що існує місце, де перебувають усі люди праведні, які пройшли своє життя, роблячи добро, виконуючи Божі заповіді та істини Євангелія. Ці праведники – це святі, які своїм життям відгукнулися на заклик Бога з книги Левит. «Будьте святими, бо я святий». Це ті, які почули і прийняли дорогу блаженств, зобов'язалися служити правді, поступати чесно, пробачати кривди, любити не лише близьких, але і ворогів. Святі – це люди відповідальні, які не розчарували Бога, вийшли навпроти потреб ближніх, до кінця були вірними своєму покликанню, незважаючи на всі труднощі. Це ті, які не піддалися оманам і не пішли за фальшивими пророками. Такий образ святості ставлю сьогодні перед нашими очима, коли ми згадуємо 20-ту річницю апостольській подорожі святого папи Йоанна Павла II до України. Я дякую Іонові, Едуарді, за єпископа Бернарда, за увесь Божий народ. Досконалій любові разом з нашим папою Франциском, нашими єпископами та всім духовенством. Мири з Христа, з Христом і в Христі, тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава. Осягнець Божий, що бере гріхи світу, блажені ті, що на трапезу Агнця покликані. Дуже вдячні від всіх єпископів України, митрополиту В'ячеславу Мокшицькому, архієпископу Львова, за запрошення, за приготовлення сьогоднішньої цієї урочистості з приводу 20-річчя Іоанна Павла ІІ прибуття на Україну. Ну, найбільше митрополит, архієпископ В'ячеслав може знати, бо він найбільше прожив разом з папою, був його секретарем. Я за часів Іоанна Павла ІІ став монах, тобто клериком, став священником, став монахом і став єпископом, але не папою. Але що характерно, з його понтифікату, який пережив, сьогодні має велику набожність до нього, щоденно молюсь коронку, декілька раз на день, і літанню до святого Іоанна Павла ІІ. Постійно. В своєму житті, коли ми відбирали в нас дом єпископа, коли був побудований, потім забрала влада, так була міська рада, депутовані. Іоанна Павла ІІ,
Ратцінгер, пізніший папа Бенедикт XVI. Між багатьма словами він сказав таку одну фразу. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Моя родина, я мам корзенье львовське, моя мама się tutaj urodziła, mój dziadek był tutaj policjantem przed wojną, był dzielnicowym Łyczakowa, potem Zamarstynowa, więc mam tutaj pewne korzenie, mam tu żonę z Ukrainy, tutaj braliśmy ślub w katedrze, tutaj córkę chrzciłem w katedrze, dlatego jesteśmy tu związani i było to dla nas wielką satysfakcją, że mogliśmy tutaj tego Jana Pawła, tym bardziej, że do niego mamy wielki szacunek, wielką cześć, dlatego z przyjemnością wielką, z takim poświęceniem byśmy ten pomnik tutaj postawili. Sprawia nam to ogromną radość. Духовних братів і сестер наш папа так любив. 586 днів у мандрах він провів. Чи то мав змогу у школі навчатись, як от я й односельці мої. Мов, не мов без язика серед вчених людей. Конала, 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 а над нею лише кроки. І він вживав такі слова, і не тільки слова, а й поняття, які дуже промовляють до нашого народу. Адже в особі його святості ми вітаємо не лише главу церкви, яка об'єднує понад мільярд людей. Вас молитись за Ліван, який переживає дуже трудний час зараз. Спасибо тобі, Ян Павле II, святой, який народ ліванський любив і почувствував, і знав, що ви великий святой, ви від Бога.